батьківщина. Але дуже приємно, в першу чергу, що ці події відбуваються без політичних будь-яких фарб. Це наша громадська позиція. І я хочу вам сказати, в першу чергу, що ви дійсно підтвердили, що ми, український народ, маємо свою позицію. Ще 26 числа ми направили звернення міському голові Юрію Івановичу Бодрову про те, щоб він скликав позачергову сесію. До сьогоднішнього дня жодної відповіді не було. Ми знову написали звернення і вже збираємо персональні підписи кожного депутата. На сьогоднішній день у нас вже є та необхідна кількість депутатів, щоб скликати позачергову сесію і висловити свою громадську позицію. Ми сподіваємось, що ви нас підтримуєте. Тільки так ми заставимо прислухатися до нас, до громадян. Частина людей ще з першого числа кожного дня в Київ від'їжджають, змінюються, частина постійно там ночує. Тому тільки так, адже в Києві є осередок того дійсно гніву нашого, тому що можна витерпіти все. Але коли б'ють наших дітей, коли б'ють жінок, коли б'ють чоловіків, які мирно намагаються висловити свою позицію, такого терпіти неможливо. Ганьба владі, ганьба Беркуту. Всі повинні бути з народом. Дякую вам. Слава Україні! Слава! Українському народу слава! Появи діти, щирі і веселі, співали гарно радісні пісні. А десь у політичній каруселі з'явилося Євросоюзу ні. Говорять, що держава Україна за демократію, свободу і права. Але усе це скинула в руїни розтрощена студентська голова. Можливо, молодь трохи недозріла і бачить все у мріях голубих. Але одна людина посиділа, дала наказ відлупцювати всіх. Кийки і палиці ударили по спині, кров полилась і стишились пісні. Чого ж іще потрібно Україні, щоб вийти і сказати гнів на ні? Нехай Європу стелиться дорога, моя держава варта тих висот. Ми стоїмо, це наша перемога, ми європейський, чуєте, народ? Шановні мочани, я хочу внести деяку ясність. Підійшов чоловік, який попросив мікрофон і попередив, що якщо я буду говорити не в підтримку того, що ви робите, можна я скажу? Ні. Як вважаєте, давати йому слово? Ні! Ви слово ні! Сьогодні школярі зранку тут стояли меби, а та людина прийшла і хоче перед цими вами просто попіаритися, вискати свою точку зору. Yeah.
Сьогодні стояли з самого ранку. Сьогодні нам зранку казали, що ми нічого не доб'ємось. Питали нас, чого ми доб'ємося цією акцією, цим протестом. Огляніться, оберніться, скільки нас зібралося. Ви бачите, які масштаби? Це все зібрали звичайні учні звичайних шкіл. Коли дорослі просто стояли в сторонах і нас відмовляли від цього. Ми горді за себе! Да! Слава Україні! Слава! До мене підійшла людина, яка вчора брала участь в акціях і хоче взяти слово. Ребята, я вчора був на Банковій. Во время всіх цих событий, які там відбувалися. На Банковій зібралось десятки тисяч молодих людей. Притом там были все, и радикалы, и разные люди разной партийной принадлежности. И очень много было студентов, тысячи студентов. И больше всего поразило то, что когда в этой массе людей раздавался возглас ЦКГ, все это означало, что масса, десятки тысяч людей поддерживали этот лозунг. И еще больше всего поразило другое. Когда один такой момент. Значит, что бы там ни происходило на Банковой, а вы видите по телевизору, по компьютерам, сейчас такое время, что скрыть информацию от людей невозможно. Когда Беркнес решил разгонять, расчищать эту территорию для своего зэка, они набросились на этих молодых людей. Невзирая на лица, на возраст, на то, что они представители, журналисты, представители посольств, били, лупили всех подряд. Лупили жестоко, лупили как эсэсовцы. И лупили не кого-то там, китайцев, японцев или немцев, которые пришли захватывать Украину. Лупили своих, украинцев лупили! Ребята, еще такой момент, я вас очень прошу учесть это. Сейчас, как оно было неоднократно во все времена, начинают примазываться
к победе демократических сил определенной силы. Перед вами начинают выступать те люди, которые очень ловко начинают перекрашиваться в очередной раз и примазываются к победе демократических сил. Будьте внимательны. Але, на мою думку, треба почути слова з різних сторін. Ну, давайте ми надаємо, надамо слово. Я тільки з Майдану, з Києва. Найщиріші вам вітання від Руслана Ледицького, від Віталія Дмитра.